До нас на підприємство звернувся виконуючий обов'язки Любешівської адміністрації Русінчук Володимир Йосипович з заявою про те, що їм потрібно відремонтувати міст, який знаходиться в аварійному стані. Це підвісний пішохідний міст, який сполучує селище Любешів із селом за рікою. Вирішив піти їм на уступки і зробити цей міст. Роботи були закінчені 31 грудня 2012 року, про що було складені акти виконаних робіт, підписані головою адміністрації минулої Корець Василь Трохимович. І нам пообіцяли, що в ближчий час, на протязі січня місяці, кошти будуть оплачені. Але минає січень, лютий, березень і так далі. Значить, десь будемо говорити, в 13-му році, в липні-серпні, кошти були направлені на Любешівську адміністрацію, але з якихось причин ці кошти були нам не оплачені. Хоча, як мені відомо, за проєктні роботи, проєктні роботи були оплачені. Райдержадміністрація фінансується з державного бюджету. Для того, щоб цьому підприємцю погасити цей борг, який, до речі, все правильно, належним чином зареєстрований, вчасно виконані роботи і так далі, нам потрібні зміни до держбюджету. Після того призначення я, більше 5 раз писав листи на Мінфін, на голову обласної адміністрації, щоб і при формуванні бюджету 2015 року, і при формуванні бюджету 2016 року, державного я маю на увазі, щоб ці кошти були включені і з людиною розрахуватись. На жаль, це не було зроблено і буквально, з місяць тому не більше. Знову писали лист і на обласну адміністрацію, і на Мінфін, щоб взяли до уваги при формуванні бюджету 2017 року. Протягом 23 років фактично два рази в рік було підтоплення населеного пункту Любешів. Проблемним залишався підвісний міст. Він знаходився в такому аварійному стані. Приблизно більше 2000 людей користуються цим містком. А як люди перетинали річку, коли затоплювали? Кругом майже 4 кілометри. Здавалося, все добре, вирішили, кошти будуть, бо це ж ви знаєте, на рівні міністра з надзвичайних ситуацій, на рівні голови обласної державної адміністрації вирішили виділити кошти Любешівській селищній раді. Ну, коли прийшлось, по суті, вирішувати це питання, межі Любешова закінчуються по лівій стороні річки Стохід. Все це вже компетенція районної державної адміністрації. Люди задоволені, захистили, не підтоплюються. І тих злощасних 300 тисяч не заплачені до цього часу. У 2014 році я подав до суду, де судове рішення було прийнято в мою користь. Але після звернення у виконавчу службу, щоб мені повернули гроші, виконавча служба мені відмовила, так як є відповідне рішення чи постанова Кабінету міністрів, що стягнень з органів державної влади не проводити. Є таке рішення, і тому мені, в принципі, до цього часу кошти не повернуті. Нам на виконання рішення суду, скажімо так, були заблоковані рахунки райдержадміністрації, але в нас коштів, як таких, немає практично зовсім. У нас тільки кошти на захищені статті енергоносії, заробітна плата. Тобто у нас 2 місяці були заблоковані рахунки, потім їх відповідно до законодавства розблокували, і вона це питання тягнеться до цього часу. Ми говорили з губернатором, подали пропозиції, щоб цей борг включили, можливо, до пропозицій із фонду регіонального розвитку. Але я не розумію тих, хто не розрахувався вчасно, хто замовляв це будівництво 4 роки тому. Чого не розрахувалось, поняття немає. Якщо із підприємцем був укладений договір на виконання робіт, це означає, що кошти були предбачені на ці роботи. Було судове рішення, були кошти заблоковані, коштів
на оплату не було, і судове рішення пішло далі на виконання з державного бюджету. Оце я тільки можу сказати. Все останні нюанси я нічого не можу сказати, тому що це треба піднімати документи. Я теж неодноразово звертався до голови обласної адміністрації, до начальника казначейської служби в області. Весь час йдуть відписки.